Власне, хочеться розпочати із теми Білорусі. Учора заявляли, що Білорусь, власне, планує уже найближчим часом, так би мовити, повномасштабно вступити у війну в Україні. Що ви можете сказати на це? Чи наважиться? Я би, відверто кажучи, розділяв би слово «Білорусь» і «Лукашенко», лукашенківський режим. Видно, що Путін зі всіх сил намагається втягнути лукашенківський режим в цю війну. І причому той факт, що з території Білорусі робляться, так називаємо їх, вилазки на територію України, і літаків, і батальйонно-тактичні групи заходять, і ракети вилітають. Він уже свідчить про те, що Білорусь замазана, лукашенківський режим замазаний в цій війні. Але цього Путіну мало. Він бачить, що йому не вистачає м'яса на обій. І він намагається спровокувати Лукашенка, щоб він віддав наказ на вторгнення. Разом з тим, от Білорусь як країна, білоруси як народ, вони категорично проти цього. Там провели опитування, біля 3% лише підтримують таку ідею, а переважна більшість проти цього. Мені здається, що навіть якщо Лукашенко і віддасть цей наказ, то або ж частини білоруської армії, перейшовши кордон, будуть масово здаватися в полон, або частина з них навіть приєднається до тих білорусів, які вже сформували там рота, здається, чи батальйон уже тих військових, які воюють разом з нашими. І в цьому контексті, я думаю, що нам треба бути дуже обережними і намагатися не дати приводу для того, щоб білоруський народ, ну нібито подумав, не те, що подумав, що білоруському народу нав'язали таку думку, що Україна напала першою. Вчора ці удари авіаційні, це якраз був якраз спроба така була показати білорусам, що от бачите, на вас напали там на українця. Взагалі-то, знаєте, якщо тролить Лукашенка, то виникає одне питання. Слухай, президент Лукашенка самопроголошений, чому ти не ввів військово-воєнний стан у відповідь на збройну агресію Росії вчора? Чому ти не поставив ультиматум Путіну, забирайтесь геть своїми військами з території Білорусі? Ну чому? То це показує, що Лукашенко остаточно став такою собі маріонеткою Кремля, і що очікувати на якісь самостійні дії від нього вже не доводиться. Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, от як, власне, розібратися в цій ситуації з обстрілами? Вчора наш Генштаб повідомив, що Росія обстріляла низку селищ на кордоні з Білорусю, власне, які належать Білорусі, власне. Попри це, Міноборони Білорусі каже, що вибухів не було. Люди так само, місцеві жителі, то чули, то не чули, не зрозуміло. І Пентагон сьогодні заявив, що не бачать, а, власне, не помічали зі свого боку, що були якісь обстріли з боку росіян на території Білорусі. Що можете про це сказати? Як розібратися в цій ситуації? Мені здається, це класичний варіант сучасного гляйвицю, коли намагаються придумати привід для того, казус белі, да, от латинською мовою, привід для війни, для того, щоб втягнути ту чи іншу країну якраз у війну. Але те, що не бачать, то це якраз, ну, знаєте, спосіб уникнути цього. Ну, ніби навмисне замовчується ця тема. Тому що якщо, наприклад, Лукашенко той же самий, чи хтось там в Білорусі сказав би, да, були удари, їм треба було б реагувати. А Лукашенко, якщо ми подивимося на його поведінку, вже 16 днів намагається пропетляти, не влізти в цю авантюру. Хоча от мужності там, чи якоїсь, не знаю, сили змусить росіян вийти після цих навчань «Захід 2022» у нього не вистачило. Відтак він з одного боку ніби замішаний, а з іншого боку він як співучасник. Він вважає, що ще якимось чином він, коли буде міжнародний суд, він теж людина мудра, можна так сказати, в кавичках, як політик, хитра, як та лисиця. Да? Він прораховує всі варіанти. Він бачить, що Путіну не вдається цю гру виграти, не вдасться виграти війну, і треба буде за це платити. Він намагається, ну, ніби від нього відмазатися, відсторонитися. Але тим не менше, вже він замазаний в війні, бо з його території прилетіло багато ракет, там були дані 70, це вже застарівші, там десь вже застої, да? Багато авіаційних нальотів і заходів техніки на сухопутному напрямку. Так що ситуація виглядає таким чином. Він нам уже давно не друг. Але тепер питання в тому, чи він стане прямо замішаний вже в війні і стане таким собі Муссоліні 2.0, чи він якимось чином ще пропетляє якийсь час.
Пане Вадиме, а ось з іншого боку, голова правління нашої розвідки заявляв, що Україна вже знає всі плани Російської Федерації і нібито хочуть продовжувати війну зі сторони Російської Федерації лише Путін і Шойгу. Власне, чи вистачить політичної волі лише двох високоповажних цих людей, аби продовжувати війну, хоча Російська Федерація вже розуміє, що вона на шляху програшу? Ну, високоповажних тут довгі кавички возьмемо, чи лапки. От. Насправді ситуація там двояка. З одного боку, ну, нам здається всім, що от, якщо кудись подінеться Путін, то війна закінчиться. А насправді там же ж таких Путінів навіть не сотні, не тисячі, а десятки тисяч. Він понад 20 років вибудував таку систему управління цим державоподібним утворенням під назвою Російська Федерація, що на багатьох щабелях, стоять такі маніяки, які абсолютно безвідповідальні, які трусяться за свій там карман, за свої якісь інтереси, а не за інтереси там їхньої держави. Тобто мені здається, що одної навіть операції там по усуненню Путіна, не говорячи вже про Шойгу, абсолютно недостатньо, щоб не тільки закінчилась війна, а щоб змінилася ситуація в Європі. От відтак, розуміючи це, багато цих маленьких путіних вони будуть до кінця кусатися, до кінця будуть намагатися чіплятися за життя, будуть виконувати будь-які навіть найфантастичніші безглузді накази тих же Путіна, Шойгу і всіх решта, да, там Герасима, начальника штабу. Це такий один момент, який треба враховувати. А другий момент, ну дивіться, не вистачає десь чорних лебедів. Один чорний лебедь ми вже побачили для Росії. А саме потужні професійні дії наших військових і дуже швидке переорієнтація всієї державної машини, всієї економіки на військові рейси. Плюс дух, незламний дух українського народу. Такі три, можна сказати, чорні лебеді. Але має щось іще статися. Або ж вони самі зачеплять американців або якусь державу-члену НАТО. Або ж, ну не знаю, якась трапиться технологічна катастрофа, не дай Боже. Але от щось має трапитися таке, що змусить військових уже серйозно задуматися про те, що владу брати треба в свої руки і треба йти на капітуляцію заради виживання самої російської держави. От мені чомусь здається, що більш буде працювати цей другий сценарій. І відтак нам треба налаштовуватися на те, що нам доведеться протистояти Росії ще не день, не два, не тиждень, не два, місяці. Місяці, тому що як би там хто не говорив, незважаючи на шалені втрати економічні, незважаючи на шалені втрати в живій силі, в техніці, там ще досить ресурсів для того, щоб продовжувати кошмарити Україну. Так що завдання наше, всього українського народу, української держави, України як країни, все-таки проявить, знаєте, це терпіння, тут нікуди не дінешся, терпіння і жагу до перемоги. Нам треба, знаєте, вийти на ситуацію, коли російська армія змушена буде капітулювати. Бо от цей сценарій, наприклад, з тим же Хусейном, коли американська армія вигнала хусейнівську армію з Кувейта і зупинилась. До чого він привів? До того, що через 12 років знову довелося воювати. Причому то була більш кривава війна. Нам цього в жодному випадку не можна допустити. Якщо залишиться режим Путіна, чи сама держава Росія, навіть без Путіна, в тому же самому варіанті державного управління, як зараз, це буде для нас знову ж екзистенційна загроза. І ми повинні будемо знову величезні ресурси витрачати на підготовку до наступної війни. Лише безумовна перемога з капітуляцією російської армії гарантуватиме нам можливість побудувати вже безпечне і більш таке впевнене майбутнє. Пане Вадиме, ось ви говорите про ще місяці війни. Чи ось ці місяці це буде продовжуватися фаза активних бойових дій, чи дещо перейде ось такий заморожений стан? Якщо це будуть активні бойові дії, чи не загрожує нам гуманітарна катастрофа? Ну, дивіться, з одного боку, росіяни будуть намагатися заморозити ситуацію. Ну, це однозначно. І той факт, що Путін уже намагається вийти на переговори з Зеленським, говорить про те, що він вчергове хоче вийти, знаєте, на можливість, ну, обвести навколо пальця партнера, да, там, чи не партнера, там, а суперника. Тому що у Путіна завжди це виходить, ну, просто геніально. Да? Він думає, що цього разу йому вдасться
вийти на якийсь Мінськ-3 там, чи ще щось, потім перегрупуватися, потім поступово там підготуватися і піти в наступ. Да? Наше завдання не допустити цього, не піддатися на цю уловку, на цю гру. От. Заморозка конфлікту для нас абсолютно невигідна. Нам треба вже поступово переходити до наступальної стратегії і звільняти наші території. От. Чи вдасться нам? Ну, мені здається, що в нас є більше шансів на реалізацію нашого сценарію, ніж росіян їхнього. Чому? Тому що нам все-таки так чи інакше допомагає весь цивілізований світ, весь вільний світ. І боєприпасами, і там гуманітарною допомогою, і грошима, і все решта. Росії не допомагає ніхто. Навіть Китай, про який говорили дуже багато, що це як старший брат Росії, що Росія може створити воєнний союз з Китаєм, він абсолютно абстрагувався. В нього свої, як то кажуть, інтереси, своє бачення майбутнього, свої претензії, до речі, на певні території Росії, які він ще не озвучив, але може озвучити. Японці вже озвучили, а китайці ще трошечки вичікують, тому що вони вміють чекати. А те, що стосується гуманітарної катастрофи, так вона вже є. Ми ж бачимо, що відбувається в моєму рідному Харкові, в Маріуполі. Ну, це ж страшенні жертви, там уже понад 1600 людей загинуло, якщо я не помиляюся, десятки тисяч поранені. І зруйнована практично вся інфраструктура. Гостомель наш, Буча, не буду перераховувати, всі все знають. Да? Тобто гуманітарна катастрофа вже є. Тут, на жаль, навіть перемир'ям її швидко врегулювати не вдасться. Тому тут треба все максимум, що може зробити уряд, що може зробити Україна разом з партнерами, максимально мінімізувати наслідки гуманітарної катастрофи для простих людей, для цивільних. Тим людям, які у війську, нам, ну, в принципі, ми можемо і в нелюдських умовах жити, тому що в нас є мета – перемогти ворога. А простим цивільним людям треба вижити, дітей зберегти, зберегти наші шанси на майбутнє, що наша нація, наш народ не тільки будуть залишаться, як то кажуть, в історії, що вони будуть розвиватися, що вони будуть процвітаючими. Нація, народ, країна і держава. Так що тут не просте завдання, але, на жаль, треба поєднувати і спроби мінімізувати наслідки гуманітарних катастроф і чітку мету досягнути перемогу у вітчизняній, у великій, я її називаю, вітчизняній війні проти російських загарбників.